Вітаю всіх, хто разом з нами в очікуванні на роздачу рецептів здоров'я. Я Олена Гук, а на часі програма «Рецепт здоров'я». Сьогодні будемо говорити про найдавніший метод лікування. Це гірудотерапію, лікування п'явками. Гірудотерапія або лікування п'явками. Цей екологічно чистий метод використовується людиною не одне тисячоліття і сьогодні знову популярний. П'явки допомагають від безсоння, при неврозах, головних болях і запамороченні, епілепсії, радикулітах, мігрені, ревматизмі, ушкодженнях кісток і суглобів, остеохондрозах. Велике значення гірудотерапія має і в косметології. Шкіра оновлюється, стає еластичною, пружною, красивою. Цікавий факт, що 300 видів п'явок у медицині використовується лише аптечна, лікувальна та східна п'явки. Медична п'явка – це кільчастий черв'як завдовжки 12 см. У цього живого шприця 5 пар очей, 3 щелепи, 270 зубів, на краях яких відкриваються протоки слинних залоз. Слина п'явки містить гірудин, що перешкоджає згортанню крові, і ще більше сотні біологічно активних речовин. Якщо чесно, то мені навіть страшно стало. 270 зубів, 5 пар очей та ще на додачу 3 щелепи. Втім, сьогодні лікування п'явками набуває широкого масштабу. Справжній бум зараз на них. І що це, віяння часу або дійсно природний метод? Мені сьогодні розкажуть мої гості. Це лікар-невропатолог, почесний епітерапевт України Дмитро Синишин та народний цілитель Олександр Мішагін. Я вітаю вас, шановні, в нашій студії. Здравствуйте, Альона. Отож, це дань моді, лженаука чи, можливо, це мудрість древніх? Адже п'явки, вони ровесники ще динозаврів, ще на гробницях фараонів були помічені зображення, де вимальовували процедуру самолікування п'явками. Що скажете? Ну, п'явки – це один із самих старших методів лікування людини. Відколи існує людство, відтоді з людиною існує і гірудотерапія лікування п'явками. Якщо взяти 100 років назад, то ні один земський лікар не йшов до хворого на прийом без баночки, в якій знаходилися п'явки. Основними методами лікування в ці часи, 100 років назад, не так далеко, було кровопускання, постановка п'явок і дача пом'якшуючого рицинової олії. Якщо ви зайдете в музей Пирогова, то ви побачите, що він в своїй практиці дуже широко використовував метод гірудотерапії, особливо при травмах, після операційного втручання, для прискорення заживання ран. І пізніше воно неоправдано, цей метод був трошки завольований, забутий. А зараз, протягом останніх 10 років, він знову відновлюється. Ну, відновлюється по праву, тому що він дійсно є високоефективний метод і допоміжний метод. І п'явка... А взагалі, що це таке п'явка, розкажіть, і в чому її лікувальні властивості? Ну, лікувальні властивості, то вже ця п'явка відноситься до класу черв'яків. І властивості в тому, що вона має 3 щелепи, на які є по 90 зубів, пилеподібних зубчиків маленьких. Присмоктуючись до поверхні тіла тварини або людини, вона вирізає трикутник, ковтає його, і з трикутної ранки висмоктує кров. Ну, в середньому наша п'явка медична, якою ми зараз користуємося, вона за один сеанс може забрати від 2,5 до 5 мл крові. Це багато чи мало? Ну, це не багато. Але діло не в тій крові, яку вона забирає, а в тій, яка пізніше виділяється. За це, що під час укусу вона виділяє обезболюючу речовину і додатково в нагороду людині за те, що вона смокчує кров або тварині, вона вносить 20 до 20 активних пептидів, то біологічно активних речовин, які сприятливо впливають на функцію кісткового мозку, відновлюється, омолоджується кров, пізніше відновлюються судини, збільшується їхня сітка, робляться судини еластичніші, змінюється біохімія крові. Форми нервної антикрові стають більш м'якші, еластичніші і покращується мікроциркуляція. І через це ефект від гірудотерапії наступає зразу і пізніше віддалено. Після цього, коли п'явка відпадає сама або ми її забираємо, ще виділяється кров, додатково виділяється від 20 до 50 мл з однієї рани виділяється. Оце, власне, і є цінним лікувальним фактором. Через те, що втрата крові, особливо в чоловіків,
вони, як правило, генетично вроджені для, як воїни. В них мало буває втрат в крові, а в них генетично запрограмовані ці втрати. І якщо йде втрата 150-200 мл крові, це йде як стимулятор для відновлення, для омолодження, для набирання сили, для послідуючих. Таку порцію крові як часто можна виганяти з організму? Ну, часто як можна виганяти. Вважається, що повний цикл відновлення крові в нас в людини проходить за 120 днів, за 4 місяці. І тому такі порції можна давати, донори можуть здавати по 200-250 мл раз в 4 місяці. А п'явка, вона сама вирішує, коли її відпасти, чи це ви її допомагаєте? Ну, в природі вона сама вирішує, як відпасти. Як правило, вони, коли насмоктуються, відпадає сама, залягає собі десь у вологе тепле місце і може зберігатися рік. Тобто один раз в рік п'явка тільки харчується. А через рік знову цей шукає собі жертву, то в природі, а їх більше 300 видів. У медицині використовуються два види медичної п'явки, які досконало вивчені, не мають проміжних форм паразитів, септичні, вони не вносять ніяких збудників додатково в кров. І є спеціальні такі питомники, де їх виводять. Тобто це не ті п'явки, які в ставках і в річках плавають, так? Вони, що сачком їх можна вилати? Вони похідні, але це вже приспособлені. Чисто медичні п'явки, їх не потрібно боятися. Їх спеціально вирощують? Їх спеціально вирощують, ліцензують, і тому всі медичні працівники користуються тільки цими п'явками. Після сеансу п'явки обов'язково знешкоджуються. У мене запитання до Олександра. Я знаю, що ви завжди випробовуєте на собі будь-які там оздоровчі процедури. І ви самі пробували лікуватися п'явками? Так, звісно, пробував. Я використовував п'явки для улучшення зрення. Тобто є определені місця на тілі чоловіка. Понятно, що той орган, на которого мы хотим воздействовать, приближенно к этому месту мы ставим пиявку. Ну, в данном случае зрение, конечно, процедура не очень такая приятная, не очень хорошая. Пиявки ставятся в области виска, ставились под глаза. То есть, грубо говоря, орган – это голова. И они как вот за уши тоже. И оно получается, когда они насмактываются, вот как сказал мой коллега, они набирают до 5 мл крови, и получается, как сережки свисают вниз. Укус, это больно? На самом деле больно. Первых, ну, процедура длится примерно где-то минут 30-20, в зависимости, как она попадет. Если она попала, прогрызла, быстрая подпитка крови, то есть какой-нибудь артерию, тоже грубо сказано, ну, крупную вену, крупный капилляр, то она впитывается быстро. Она прямо на глазах увеличивается и сама отпадает. Если же она просто прогрызла слой, где небольшое подпитывание крови идет, капиллярное, то до где-то 40 минут, вот обычно такая процедура, а возможно и дольше, то в принципе процедура на первых этапах, первых 10 минут, пока она прогрызает, немножко больно. Больно в каком плане? Оно как бы жжение такое идет. После, в принципі, ніякої болі не чувствується. А яку очну хворобу ви лікували? І чи позбулися ви її? Короткозорі? Що було? Яка проблема була? Я просто для улучшення зрення. Понимаєте, що наш век дуже такий технократичний. Постоянно багато людей сидять за комп'ютерами, телевізор. Нагрузка на зрення у водителя і так далі. Для того, щоб просто підтримати своє зрення, можна раз в півгода, раз в год спробувати для експерименту, ну, хто близький, хто ні, идеально экологически чистый способ улучшить свое зрение. То есть даже я бы сказал, что идет стабилизация на несколько диоптрий, может быть сдвиг вправо-влево. То есть если ты дальнозоркий, оно выравнивается, и близорукий тоже прикладе, выравнивается. Как изменилось? А на моем примере прошла просто усталость, четко более стала контрастность в глазах, я стал дальше видеть, и я просто увлекаюсь стрельбой, то мишень уже не размывается, а уже так вырисовывается четкий выделенный контур. То есть я, в принципе, доволен, очень даже нормально. Помимо, вы поймите, что кроме того, что если в голову прицепилась или впилась пиявка, то кроме этого еще очень много полезного она своим коктейлем вбрасывает. Но самое основное – это герудин, а герудин остается в крови, он ее разжижает, то есть идет просто омоложение и
мозговой ткани и вообще по всему организму, потому что он мгновенно распределяется по всему телу человека. Были такие вот случаи, что, ну, просто я из практики знаю, что без пиявок, особенно такие заболевания, как варикозное расширение вен, понимаете, когда нужно только делать операцию, казалось бы, да, вот, ставили процедур, ну, 10, 11, ну, так, где-то пиявок обычно ставят, я вам скажу так, 2-4, не больше, и через 2 дня это идет, через, даже не так, через 2, через 3 дня идет это повторение, то очень хорошие результаты. Просто люди, уже и не надо было им хирургическое вмешательство. Саш, я пропоную зараз глядачам показати відео, як відбувається сама процедура гірудотерапії. А ви як фахівець, і ви прокоментуєте. Прошу. Що ми бачимо? Розкажи, що там роблять, ну, п'явки? Це вони голодні вже? Аптечні п'явки. А що це таке біле? А вони слизь таку виділяють, вони промиті, вони виділяють таку слизь із цього. Кстати, вот эту слизь можна использовать для лечения... Ран. Да, ран. Набирається, підбираємо п'явки, маємо клієнта, і, наприклад, по рецептурі ми маємо 5-7 постановок п'явок. То ми підбираємо, провіряємо їх на то, о, бачите. А ви вибираєте по розміру чи по жирності? Ну, так приблизно, так. А чому? О, і ставиться, бачите, на... О. А де там зуби? Це вже смокталось, так? Воно вже смокталось, зубів не видно. А що саме ви тут лікуєте? А то йде перикова ділянка, це захворювання периферичної нервової системи, захворювання малого тазу. І взагалі крижова ділянка у народній медицині, в парабіології, вважається як одна із самих таких темних біоенергетичних місць. І всі сеанси лікування гірудотерапії починається, власне, із крижової ділянки, з ділянки Куприка. Там забирається, активізується кровопостачання кишечника і органів малого тазу. А цьому. Що ще лікує гірудотерапія і кому взагалі потрібно ставити п'явки? Ну, гірудотерапія має дуже широкі показання. Перш за все, вона має місцеву дію і загальну дію, віддалену дію. Місцева дія зводиться до активізації в місці постановки п'явок, лімфотоку, відтоку лімфи і притоку лімфи. Активізується циркуляція міжтканевої рідини і активізується венозний кровотік в місці постановки. Тобто ми маємо три фактори, три чинники, які безпосередньо впливають на організм людини. І в першу чергу гірудотерапія показана при спортивних травмах. Особливо, коли йде припухлість, коли йде крововиливи, ставиться на місце пораження сухожилля, на місце пораження капсули, на місце пораження суглобу. Обов'язково, десь починаючи з третього дня, ставиться гірудотерапію. Я сам тривалий час курую футбольну команду місцеву, тобто лікар футбольної команди. То в моїй практиці я постійно використовую. Після любого забою, зразу на третій-п'ятий день, від 3 до 7 п'явок, і дуже хороший ефект. А ще плюс, коли після гірудотерапії ставити місцеву бджолевжалення, то взагалі ефект заміняє і фізіотерапію, і медикаментозну терапію при цьому. Друге, це є пораження, запалення місцевих м'язів, коли починається болі, скутість. Першим помічником це є гірудотерапія. Друге, в старшому віці, особливо після 50 років, коли починається системний остеопороз, це є проблема пандемії світу, і знижується висота хребців, вона приводить до зміни конфігурації базових артерій, ведучих артерій, які йдуть до кінцівок, які йдуть до головного мозку. І тому тут гірудотерапія незамінима. В першу чергу, тому тут ставиться на шийну ділянку, на завушну ділянку, при головокружіннях, при розладах кровопостачання в так званій вертебробазилярній системі, при початкових проявах гіпертонії, при очних захворюваннях, коли починається глаукома, коли починається розвиватися далекозорість, так само воно покращує венозне кровопостачання. Тобто головна суть – це висмоктування крові, так? Воно не так стільки крові, як ми стимулюємо організм, даємо програму в організм, і він так як просипається і починає працювати на відновлення втрачених ресурсів. Бо організм – це є дуже тонка електронна машина.
яка безвідказно працює і все контролює. Десь тільки щось не так, вона зразу приймає рішення. І тому, власне, гірудотерапія на то розрахована, щоб постійно стимулювати, постійно омолоджувати організм. А чи можна лікувати п'явками маленьких дітей? Можна. Особливо простудні захворювання, схильність до простудних захворювань, до захворювань легеневої патології, то після року, до року не бажано, бо там йде швидкий ріст шкіри, і можуть бути плями і рубці утворюватися. А після року ставиться від однієї до трьох п'явок, вільно ставиться на ділянку міжлопаточну. Через день який? Ну, взагалі-то ставиться через два дні. Сеанс, чотири сеанси, і ставиться через 2-3 дні. Ну, перші робиться одна або два п'явки ставиться, дивиться на характер ранки, як вона заживає. Якщо немає великих місцевих реакцій, то можна повторити через два дні. Сашо, у вас маленька дитина. Ви погодилися б, не дай Боже, там якась простуда, ну, лікувати саме п'явками свою дитину? Як ви ставитесь самі до цього методу? Ну, чому б і ні? Конечно же, да. Конечно б я согласился. То есть я не вижу в этом никаких проблем, никаких как бы боязливых моментов. То есть, если грамотно подходить, то все можно использовать и получить максимальный результат, максимальный эффект. Так что мой ответ – да. Да, в моих очах репутация пиявки значно подвышена. Скажите, а вы сами користуетесь таким методом? Я сам в своей практике дуже широко використовую, як лікар. На собі? Ну, ви знаєте, ще якось мені не приходилося хворіти таким захворюванням, щоб до того звертатися. Ну так, щоб спробувати знати, що відчуває ваш пацієнт. Був у мене тільки випадок у 2004 році, я переніс складний перелом ноги, розвився остеомієліт, був під загрозою навіть цього, що відкритого методу лікування остеомієліту, і були шанси ампутації кінцівки. То я в цьому випадку поєднував метод озонотерапії із гірудотерапією. Тобто вставляв кругом запальної ділянки ці п'явки, 7-9 п'явок, і озонотерапію. Ну, про озонотерапію то ще можна поговорити окремо тема, дуже цікаво. Ну, декілька все ж таки ви поясните, що таке озонотерапія. Далі гірудотерапія широко використовується в народній медицині, особливо цілителі, при лікуванні незаживаючих трофічних виразів. Особливо, як такий синдром, як діабетична стопа, ну там погано з трофікою, то ставиться одна-дві п'явки, десь сантиметр від краю рани. Вона вибирається п'явку більшу, щоб вона набрала від 3 до 5 мл крові. Забираєте п'явку, і з цієї п'явки забирається кров. У нас здоюється, так в народі говорять. І з цією кров'ю вимішується мазьова основа, яка йде на рану самого ж хвору. Тобто, виходить, автогемотика, зовнішня терапія. І що то значно прискорює всі ферменти кишківника п'явки, плюс лікувальні чинники мазьової основи. І воно є дуже хороший ефект при лікуванні незаживаючих трофічних виразок. Це є один з секретів лікування цілителями, власне, кров'ю з п'явки. Зрозуміли? Так, так. Сама забирає в людини, і ця кров йде повторно лікування. Чи є якісь протипоказання до гірудотерапії? До гірудотерапії тільки одне показання. Це є гемофілія, коли не згортається кров, підвищення температура, а гірудотерапія, вона цілий розділ заявив про себе як гірудокосметологія. Воно ж покращує. Що саме, слиною лікує, так? Ні, п'явки, власне, гепарин. Герудин, власне, дає покраще мікроциркуляцію шкіри обличчя і покращується тургор шкіри і відновлюється зовнішній вигляд. А ще в поєднанні гірудотерапія із апітерапією, апікосметологією елемент, то взагалі воно дає, то ці дві союз вони дають. Я, наприклад, вже практикую десь років 8, то варикозне розширення вен, тільки поєднання гірудотерапії із апітерапією. Сьогодні п'явки, завтра апітерапія.
І дає дуже хороший ефект. Що вже передопераційна підготовка, вже цей, але воно дає хороший ефект. Скажіть, а якщо кров людини містить якісь віруси, якісь там негативні речовини, що робиться з цим п'явка? Вона випльовує чи навпаки? Ні, вона назад не випльовує, вона проковте, вона їх проробляє. В неї достатньо ферментів, щоб з вірусом справитися, для неї нема проблем, щоб... Тільки проблема для тих, хто займається гібридотерапією, щоб цю п'явку не випустити в природу, щоб вона повторно не вкусила другу людину. І тому є золотий стандарт в медицині, що після процедури обов'язково п'явку потрібно ж не шкоджувати. Тобто її знищують другий раз вже її? Практично не можна, бо то є моральна відповідальність і етична відповідальність того, хто ставить. А правда, що п'явка може відчути хворобу? Сама відчути. І що вона не присмоктиться до людини, яка там, на її погляд, дурно пахне, скажімо так. 100% вони дуже чутливі істоти. Чутливі. Да? І вони реагують в першу чергу на температурний фактор, на температуру шкіри. І друге, на концентрації поту і на вміст поту. Тобто в яких випадках вона не присмокнеться? Не присмоктується вона при декомпенсації серцево-судинної системи, коли багато медикаментозна залежність, багато медикаментоз іде, коли хронічна ниркова недостатність, коли в шкірі багато солей, сечової кислоти. Але тоді шкіру промивається, проколюється голкою, щоб появилася кров, і вже тоді примусово ми її ставимо для цього. А так сама вона може і не присмоктатися. Я знаю, що у вас є якась така життєва історія. Перед ефіром ви мені розказували. Там саме п'явками людина вилікувала себе. Да, это был случай на производстве. Просто я был как-то свидетелем этого происшествия. Не очень, конечно, он приятный. В цеху работал рабочий. И случайно, так получилось, станок повредил, ему отрезал, можно так сказать, полностью отрезал указательный палец. Ну, понятно, первая реакция это была, что вызвали скорую, потому что травма на производстве, дело серьезное. Вот, повезли в больницу, конечно, хирурги молодцы сделали, микрохирурги сделали свою работу, я считаю, на 5 баллов, 5 с плюсом. Но был риск того, что, так как пока мы ехали, время-то уже было, прошло какое-то определенное время, то была возможность отторжения тканей, и что организм не примет его. Но нам посоветовали, и мы использовали в своей практике именно пиявки. Это было основное начало моей деятельности с пиявками. Мы, вот как Дмитрий Марьяш сказал, что принудительно пустили немножко крови, подготовили место, и регулярно в течение где-то месяца, полтора, два до двух месяцев ставили пиявки. Для чего это делали? Для того, чтобы была прокачка отрезанной части пальца к телу, чтобы постоянно был обмен, чтобы было приживание, чтобы, как мы знаем, кровь это несет питание клеткам. И помимо этого всего появляются новые капилляры, новые проходимые сосудики. И, слава Богу, все нормально. Небольшой просто получился шрам. Все приросло, пьявкам, все было хорошо. Я считаю, что пиявка выполнила роль своего рода насоса, который перекачивает кровь из оторванной части тела к основному телу. И в результате все прижилось, все было великолепно, все было замечательно. Я встречаю этого человека и... Жив-здоров. Да, жмет руку. Скажите, а чи можно укус п'явками порівнювати с голкотерапией? Ну, голкотерапія трошки має іншу дію, це є друга сфера. Вона діє в рецептори більше, попадає у синаптичні такі скупчення синапсів. І вона діє на більшу глибину. А п'явка кусає тільки поверхнево, і тому не порівнюється. Дія її ширша, п'явки, чим голки. Бо вона дає ще біологічно активні речовини, які розносяться по всьому організму і тривалий час зберігаються. А іглотерапія руйнує тканину, так само біологічно активно, але в менших об'ємах. Воно не порівнюється. Хоча той має позитивну дію, але гібридотерапія активніша. Скажіть, а в домашніх умовах можна лікуватися п'явками? Бо я так думаю, що, подивившись нашу передачу, дехто побіжить в аптеки, до речі, можна купувати п'явки. Я вам скажу, що вся сільська місцевість, в більшості 70% старших людей, віддають перевагу гібридотерапії.
і в кожному селі є жіночка, яка цим займається, які використовують п'явки багаторазово, але одній людині можна використовувати багаторазово. Одні ті самі п'явки, якщо для однієї. Це як одноразовий шприць, так? Так, так, одноразовий. З купою корисних речовин, так? І тому п'явок не потрібно боятися. П'явки – це і наші друзі. Вони друзі в чому? В тому, що анатомічно п'явка складається з 31 сегменту. Так само, як людський організм має 31 хребець, так само сегмент, так само було, під хребці йдуть сегменти. Так само і п'явка. Тобто ми десь на якомусь етапі були споріднені. Знову ж таки, да, і знову ж таки, і то, дань, то є стара дружба, то і провірена. Так що п'явок не потрібно боятися. А як доглядати за ними в домашніх умовах? А за ними доглядати дуже просто. Просто раз кожного то дня. То я хочу, да, почути поради тим людям, які самостійно вирішать лікуватися. Міняти воду. Чисту, бажано колодязну воду, щоб було без домішок, не з системи водопостачання, без домішків хлору. І чиста колодязна вода або дощова вода. Ну, краще вважається дощова чиста вода. Еще я добавлю, что можно, чтобы подольше продлить срок использования дома, рекомендуют просто ставить в 3-литровой банке в холодильник. Холодная среда замедляет процессы, и это такое ощущение, да. Пиявка, как в естественной среде, думает, что пришла уже зима, и нужно как бы впадать в такое состояние спячки, полусна. Парабиоз, так да. Это просто даст возможность как можно дольше сохранить пиявки в нормальном... Еще так просто можно, вот зараз я пойду куплю пиявку, себе поставлю что-то? То есть это такое самолікування можливо, чи все ж таки треба порада лікаря? Самое широке самолікування, це йде по гірудотерапії. Протипоказів практично немає, але все ж таки для об'єктивного, для того, щоб було більш раціональне, доцільно звернутися до лікаря, щоб він підібрав схему, вибрав місця і визначив кількість. Все ж таки треба спілкуватися. Скажіть, чи можна говорити про те, що традиційна медицина, вона потрохи себе вже вичерпала і що майбутнє вже за... Ви знаєте, десь колись хтось, за народну медицину, хтось сказав, ми то вічно оспорюємо, бо насправді традиційною є народна медицина. Вона перша прийшла з нами, а не традиційна, пізніше придумана. Ну, тобто традиційна для нас людей сучасна. Але слово «не» викинули. І перекинули на традиційну. Ну, народна медицина від цього не пострадала, вона з тим змирилася. І традиційна, якщо ми говоримо зараз про офіційну медицину, більш доцільно сказати офіційна медицина, вона потрібна. Вона вирішила дуже багато проблем. Вона зупинила епідемії, вона зупинила пандемії, вона зупинила оці інфекційні захворювання, розширилася, вглибилася у так звані малоінвазивні методи оперативного втручання. Без офіційної медицини ми обійтися не можемо. Але офіційна медицина працює тільки в сегменті, коли в організмі поражено більше 20% тканин. Тоді вже народна медицина не в змозі нічого зробити. Тоді працює офіційна медицина. І офіційна медицина може працювати до 80% відновлення організму. Коли від 0 до 20 народна медицина працює, від 80 до 100 відновлення, знову народна медицина. Тобто ми одне одній не мішають. Вони один одну тільки доповнюють. Є багато проблем. І в народній медицині не вияснено. Ну, не вияснено в силу певних обставин, тому що на ню мало хто звертає увагу. Вона не має бізнесового акценту, вона не має бізнесового запаху. Я зрозуміла, про що ви. А офіційна медицина, її, вона більш бізнесова. І тому на ню витрачається більше коштів, більше робиться реклами. І через те вона має більше проблем. Проблеми зводяться до цього, що, наприклад, візьмемо, ми тільки що говорили про апітерапію, саме сильний антибіотик в природі – це і прополіс. Сильнішу антибіотику ще ми не придумали, людство не придумало. І не придумує. В той же час, 42-го року, ми вже придумали, синтезували більше 100 антибіотиків. До них всіх привикають бактерії. І ми зараз стоїмо на границі, що або бактерії людство пересилюють, або людство все ж таки звернеться до допомоги до тої ж гірудотерапії, до апітерапії, щоб вони допомогли зупинити агресію атипових бактерій, бо вони перероджуються. Так, і бактерії набагато більше, ніж більше. У нас. І вже є вже оці новаторства, особливо ви візьміть будь-який хімічний препарат, любий, а їх зараз 16,5 тисяч. Скоріше, це вони нами правлять. Тільки дають ефекту 2%. Я вам дякую. Буквально декілька хвилин до кінця. Я хочу від вас почути побажання нашим глядачам, які жадають бути здоровими. Ну, побажання які? Першу чергу, любіть себе. Якщо ви будете любити себе, ви будете думати про своє здоров'я.
За здоров'ям ви в першу чергу звертайтеся за здоров'ям до природи. Вона вам допоможе, вона вас не підведе, і вона, ви в ній ніколи не розчаруєтеся. Якщо вже немає можливості, тоді можна йти, звертатися за допомогою і до офіційної медицини. До слідуючої зустрічі. Дякую за увагу. Олександре, вам слово. Я хочу сказати, що в наш такий період тяжкий, економічного спаду, країні і так далі, я би хотів сказати, що уделіть особливе внимание народной медицине, то есть те методы стародавние, которые были наши традиционные, возьмите на вооружение ту же герудотерапию, ту же апитерапию. Это все то, что было у нас издревле, то, что мы кто-то забыл, кто-то просто не знал. Вот. Поэтому я хочу сказать, что не будем поддерживать бюрократические фармацевтические компании, а лучше использовать народную медицину. Оно будет и полезнее, и дешевле. Спасибо за внимание. Я дякую вам за цікаву інформацію. У нас в гостях були лікар-невропатолог, почесний апітерапевт України Дмитро Синишин та народний цілитель Олександр Мішагін. Ну, а я хочу вам сказати, що бути здоровим – здорово. Це була програма «Рецепт здоров'я». Бережіть себе та своїх рідних.